Голос країни для Василя було великою мрією, яку він вирішив втілити у життя. Розпочалося усе із соціальних мереж та онлайн-кастингу. Хлопець відправив декілька своїх пісень і чекав на відповідь. Три неділі якось так довго йшли, я вже й не очікував того, що мені хтось напише, що я там пройшов кудись. Чесно, для мене це було неочікувано, коли мені дівчинка, яка займалася мною, сказала, що тебе переглянули і затвердили, що ти в голосі країни. У мене був спочатку такий шок, я кажу, як, ну, що, коли, чи це правда, я переспитався. Вона каже, так, все типу, ти дійсно приходиш на голос країни, я тебе вітаю. Зараз Василь продовжує службу. Він лейтенант радіотехнічної бригади повітряного командування «Захід». Та попри це тренується чи не щодня. Свої співочі вміння вдосконалює із наставником. Круто, тому що в мене тренер Тіна Кароль. Я навіть не знаю, як описати. Ну, мені подобається все. Мені все подобається. Мені подобається, як вона працює і допомагає в деяких питаннях. Музичної освіти Василь не має і ніде не навчався. Однак щодня співав для себе. Пісня завжди зі мною. Я коли сумую, я співаю. Коли мені весело, я співаю. Коли мені і не весело, і не сумно, то я все одно співаю. Я завжди з піснею по життю. Мого і каже, робить усе для цього. Любов Данча, Олександр Бойко. Новини Рівного.